про тих, хто взяв до рук зброю і без бойового досвіду став на захист України. У Чернівцях два дні поспіль триватиме показ документальних стрічок про життя та буденність бригади сил територіальної оборони. Деталі дивіться у сюжеті. До повномасштабного вторгнення всі вони мали різні професії та навіть не мали військового досвіду, однак їх об'єднала війна. Впродовж вихідних у Чернівцях триватиме показ документальних стрічок з циклу «Готові до спротиву». На камеру автори зафільмували воєнну буденність службовців 107-ї бригади сил територіальної оборони, де несуть службу буковинці. Це є такий проект всеукраїнський, з яким ми плануємо об'їздити, принаймні більшість обласних центрів України. Під час цих заходів відбуватимуться покази документальних, а також художніх стрічок, участь в яких або брали, або створювали безпосередньо військовослужбовці ТРО «Медіа», Служби зв'язків з громадськістю. Також, крім того, буде презентовано фотовиставку в кожному із міст цього туру, довжиною у війну, авторами якої є військові кореспонденти, військовослужбовці, полковник Олексій Дмитрашківський, а також молодший сержант Олег Пальчик. Творці кіно увімкнули свої камери ще задовго до ідеї створення картини. Попри власні інстинкти самозбереження, часто вдавалося зняти на відео всі жахіття війни, каже режисер фільму Олександр Ткачук. Була така ситуація, йшов обстріл, наші побратими поховалися по бліндажах, і тут черговий приліт, і я виходжу подивитися, чи далеко впало, щоб розуміти прицільність ворога. І між цими прильотами на рацію виходить побратим і каже, що, будь ласка, в той список, про який ми говорили, додайте яйця. І я дуже розхвилювався, тому що вони вже на годину як не виходили на зв'язок, а тут раптом вийшли і говорять про яйця під час обстрілу. Мова йшла про те, щоб ми давали запит своїм побратимам, які були не на позиціях, а там подалі, щоб вони нам підвезли продукти, які нам потрібно було для перебування. І от ми порадились, і хлопці забули, і потім раптово серед обстрілу кажуть, нам ще яйця, будь ласка, привезіть. Нам в список може яйця додати, поставки. Добре, що ви вийшли на зв'язок сказати про яйця. Автори кінострічки зауважують, герої цього фільму – це справжні герої і в житті, які щоденно ризикують заради вільного майбутнього. Найулюбленіший фрагмент із цього фільму – це, мабуть, така найбільш мотиваційна частина стрічки, яка знаходиться буквально там в кінці, коли люди розповідають, заради чого і заради кого вони пішли воювати і відстоювати українську незалежність і суверенітет. Військовий зазначає, кожен захисник заслуговує на власну кінокартину. І хоч в цю стрічку не потрапили всі, особисті історії бійців 107-ї бригади – це лише частина розповіді про велику війну. Зараз ми пишемо історію, і нам випала честь зафіксувати її у фільмі. І в майбутньому наші нащадки зможуть побачити, як ми колись боролися, якою ціною за свою незалежність. Діти вивчають зараз за підручниками про козаків лише там з малюнків. У нас є можливість зняти про це фільм і показати його майбутнім поколінням. Творці запрошують буковинців переглянути прем'єру та, можливо, знайти серед кадрів фільму своїх знайомих. Раджу подивитися цей фільм всім буковинцям, всім чернівчанам, тому що це наша рідна 107-ма окрема бригада тероборони. Це хлопці і дівчата, які від початку повномасштабного вторгнення продовжують давати гідну відсіч московитам на полі бою і продовжують гідно захищати мир і спокій в тилу для людей, які перебувають в тилу. Наразі автори планують додати до кінострічки ще не одну частину, а вже 16 та 17 березня в кінотеатрі Чернівці відбудеться презентація художніх та документальних фільмів в рамках проєкту «Дні кіно від ТРО». Вхід на подію вільний. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.